Коронавірус лікарні номер 1. Медики організували навчання з відпрацювання дій в разі виявлення інфекції. Учні 6 шкіл збирали подарунки для хворих дітей. Вітаю в ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Катерина Максименко. Вчора у Миколаєві відбулись навчання для персоналу міської лікарні номер 1. Відпрацьовували механізм дій у випадку підозри зараження на коронавірусну інфекцію. За легендою, в лікарню звернувся чоловік, який повернувся з-за кордону та протягом 3 днів має високу температуру тіла. Оглядова – перший кабінет, в який потраплятимуть пацієнти лікарні. Працює цілодобово. Окрім стану здоров'я, лікар питає про кількість людей, з яким контактувала ймовірно інфікована коронавірусом людина. Чим ви добирались к нам? Прилетів самолітом в Одесу. Самолітом. А потім із Одеси сюди? А з Одеси мене кум забрав. На машині? Так. Да. Потім лікар оглядає пацієнта. Підозрюють коронавірус, каже Роман Кочкуров, завідуючий приймальним відділенням. Тому поверх маски вдягають захисний респіратор та окуляри. Якщо вдруг больной чихнет или кашлянет, значить, это все попадает на респіратор, а не на мою внутреннюю маску. І надіваю защитні очки для того, щоб не попав на мою слизисту оболочку. Поки пацієнту вимірюють тиск, температуру тощо, дані яких, за легендою навчань, свідчать про стан середньої тяжкості, викликають швидку допомогу та сповіщають керівництво лікарні. Далі пацієнта супроводжують в карету швидкої медичної допомоги, всі в спеціальних одноразових захисних костюмах. Кожне приймальне відділення, і ми, і ЛШМД, маємо ось такі набори для захисту лікаря та для захисту медперсоналу. Масок, хочу вам сказати. У нас взагалі 9 тисяч, і рукавичок є з запасом. Коли хворого відвозять, персонал лишається тут. Він обробляє руки та відкриті ділянки тіла, перевдягається та, в принципі, може працювати далі. Ізолятор у нас обладнаний витяжкою, плюс там працює кварц. Приміщення знезаражується. Перебуватиме потенційно хворий на коронавірусну інфекцію у Миколаївському обласному центрі інфекційних захворювань, де у пацієнта візьмуть аналізи. Тести, мазок роблять спеціально навчені медпрацівники інфекційної лікарні, які проходили спеціальний тренінг вірусологічної лабораторії. Направлятимуться ці аналізи в спеціальну лабораторію охорони здоров'я України в Київ. В центрі інфекційних захворювань пацієнт знаходитиметься в ізоляції. Паралельно в домашній ізоляції мають перебувати ті, з ким тісно контактував потенційно хворий на коронавірус. Краще зробити профілактику, менше контактувати, може менше виїжджати, може подумати про свої якісь особисті заходи. Но водночас, якщо, не дай Бог, буде випадок, ви бачили, що ми до нього готові. Катерина Максименко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Станом на 5 березня на території Миколаївської області хворих на коронавірусну інфекцію не зафіксовано. За даними Міністерства охорони здоров'я, в Україні зареєстровано один лабораторно підтверджений випадок в Чернівецькій області. Відсьогодні там вводять обмежувальні протиепідемічні заходи на 16 днів, забороняють масові заходи та скасовують навчання. Учні 6 загальноосвітніх шкіл Миколаєва взяли участь у благодійній акції «Скринька хоробрості». Збирали подарунки для хворих дітей Миколаївської обласної дитячої клінічної лікарні. Сашко Ковальчук навчається у 2-му класі Миколаївської загальноосвітньої школи номер 46. Про благодійну акцію «Скринька хоробрості» почув від вчительки. Один із перших приніс подарунки. Обрав іграшкові мотоцикли та легкові автомобілі. Мені Марія Олексіївна розказала, я розказав мамі, і ми вирішили покупити у магазині іграшки. Я довго їх вибирав, щоб діткам сподобалося і було не так страшно робити уколи. У цій школі до акції долучилися усі учні, говорить педагог-організаторка Олена Касьянова. До нас зателефонував друг нашої школи, батько нашої дитини Каляков Євгеній, і запропонував, сказав, що існує така благодійна акція –
коробочка хоробрості. І ми вирішили взяти участь у цій акції благодійній. Зібрали мерів, шкільне самоврядування. Було вирішено, що в кожному класі буде створена така коробочка і буде загальношкільна, куди діти зможуть приносити такі дрібнички. Близнючки Ліза та Поліна Бойко – п'ятикласниці. Навчаються у Миколаївській загальноосвітній школі номер 18. Принесли записники, ручки та пластилін. Тому що дітям зараз потрібна підтримка, допомога. Це дуже боляче робити прививки та їх підтримати. Подарунки, які зібрали в школах, передають волонтерам до фонду сприяння дітям. Потім їх фасуватимуть в спеціальні бокси. Іграшки та речі, передані для хворих дітлахів, мають бути нові та невеликого розміру. Це умова благодійної акції, говорить співорганізаторка Олена Легка. Усі зібрані подарунки передадуть у відділення, де знаходяться хворі зі зниженим імунітетом. Ми захватуємо велике кількість відділень. Ми захоплюємо велику кількість відділень. З ними ми і раніше працювали. Це відділення Миколаївської обласної дитячої клінічної лікарні. В першу чергу це відділ онкогематології, відділення кардіонефрології, хірургії, де найбільше болючих операцій. Так багато взяли участь у акції шкіл, ми не очікували. Скоріш за все, ще одне відділення будемо приєднувати, можливо, імунну інфекцію. Наступного тижня усі зібрані речі, а це канцелярські товари, іграшки, книжки, передадуть адресатам. Ольга Руда, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому час новин вичерпано. Зустрінемось о 13:00. Бажаю вам бадьорого ранку та вдалого дня.